Зараз на зв'язку з моєю студією Віталій Портников, журналіст, публіцист і телеведучий. Віталію, дякую, що ви приєднуєтеся до інформаційного марафону. Кілька хвилин тому Сергій Рахманін включався в марафон, і він сказав таку фразу про те, що ми живемо зараз в дуже складні, але унікальні часи. І ми будемо їх згадувати з неймовірними почуттями. Знаєте, вони дійсно ці складні часи, але ми розуміємо, що іншого виходу в Україні немає, як з усією інкою сили боротися, тому що інакше нас просто не буде. Який ви висновок робите от зараз, на даний момент, на 22-ту добу війни? Що ми переживаємо, власне кажучи? Які переломні моменти? Ми переживаємо те, що і мали переживати з 1991 року. Тому що було абсолютно очевидно, що якщо Україна дійсно оголосить свою незалежність і буде йти самостійним курсом, і стане очевидно, що Російська імперія, чи там держава, яка знаходиться на її місці, нас втрачає, то будуть задіяні всі механізми для того, щоб Україну повернути до Росії. І всі ці механізми задіювалися протягом останніх 30 років. Спочатку політичні, потім економічні, потім енергетичні, з 2014 року силові. А коли стало ясно, що все це не спрацьовує, був обраний шлях масштабної війни для окупації всієї української території. Цей план провалився, план бліцкрігу, створення тут маріонеткого уряду. Зараз Російська Федерація просто шукає для себе можливостей для того, щоб мінімізувати втрати від цього очевидного провалу і підготуватися до наступного етапу свого нападу. Я не можу сказати, коли цей наступний етап відбудеться, але відразу скажу, що як тільки військові дії зараз закінчаться, я не знаю, коли це буде, через тиждень, два тижні, 8 місяців, 10 місяців. Але коли ці військові дії закінчаться, Російська Федерація почне готуватися до нового етапу нападу. Я впевнений, що Володимир Путін не заспокоїться до того дня, поки російський прапор не буде, скажімо так, майоріти над мерією Ужгороду. А українське питання буде остаточно вирішено. Я розумію, що це не дуже популярні слова зараз, але я чітко пояснюю. На політичній карті світу може залишитися або Україна, або Російська Федерація у путінському варіанті. Двох цих держав на політичній карті сучасного світу існувати не може. Оце мій головний висновок. Знаєте, я прочитала цитату Путіна, він виступав на нараді «Заходи соціально-економічної підтримки регіонів», так називалася ця нарада, і він сказав, що зараз Росія веде війну з Україною за будущее нашої країни, за будущее Росії. Назвав націонал-предателями тих, хто орієнтується на західний спосіб життя. І боротьба, яку веде Росія, за версією Путіна, це боротьба за суверенітет і будущее нашої країни. Чи не здається вам, що ця заява не про прапор над Ужгородом російський, а про прапор російський взагалі в Європі? Тому що націонал-предателі, які орієнтуються на Запад, це вже така заявка на загрозу цілому континенту, європейському континенту. Що скажете? Я думаю, ми так себе заспокоїмо, Лариса. Путіну не потрібна Європа. Він не буде входити на територію країн-членів НАТО. Путіну потрібно відновити історичну Росію, так як він себе її розуміє. Ця історична Росія – це Російська Федерація у кордонах 1922 року і приєднані до неї, окуповані нею вже тоді території України, Білорусі, Грузії, Вірменії, Азербайджану. Тобто це, по суті, Радянський Союз без Латвії, Литви і Естонії. От і все. Звичайно, якщо таку державу буде відновлено і вона буде існувати від Ужгороду до Ашхабаду, чи там від Ужгороду до Владивостоку, звичайно, вона буде мати величезний вплив на європейському континенті. І, звичайно, це буде даватися в знаки на ситуації в тих країнах, які будуть мати кордони з цією відновленою державою. Точно так, як країни Західної Європи змушені були рахуватися з Радянським Союзом і Варшавським блоком до краху Радянського Союзу у 1991 році. Однак вони будуть зберігати суверенітет тільки тому, що будуть знаходитися під ядерною парасолькою Сполучених Штатів. Це дуже простий зараз вирішується момент. Ці країни, які є в НАТО, вони залишаються суверенними і вони можуть не побоюватися російського вторгнення, принаймні наземного. Ці країни, які не є в НАТО, питання їхньої державності ще не вирішено і вирішується цими днями, якраз на українській землі. Як воно буде вирішено в результаті, ми побачимо наступними роками.
Але треба розуміти, що це дійсно війна не тільки за Україну, це війна за всі колишні радянські республіки. З точки зору нинішнього російського політичного керівництва, вони мають зникнути, тому що це вигадані держави. От і все. Політики, які включаються до мене в ефір, кажуть, що саміт НАТО, який буде 24 числа, може бути історичний не лише для самих країн НАТО, а й для України, що можуть бути прийняті рішення, на які ми можемо навіть зараз не сподіватися. Тобто або заяви будуть зроблені якісь унікальні для України, або рішення будуть прийняті. Ми самі себе так заспокоюємо. Чи варто сприймати це аж так? Чи, можливо, просто це буде саміт, який буде вирішувати питання, як укріплювати саму систему НАТО, от, і Україна там буде не на першому місці. Я можу вам тільки то сказати, що зараз міжнародне право і сам світ змінюється так швидко, що ми взагалі не можемо з вами знати, що буде 24 березня. Зараз кожен день йде за місяць чи за рік. Я думаю, що ми навіть два тижні того не могли уявити такої міжнародної ізоляції, самоізоляції Росії, яка є зараз, правда? Але НАТО може реально змінити ситуацію в конфлікті з Україною і Росією, тільки якщо оголосить про те, що це війна Росії з НАТО і що зобов'язання на рівні 5 статті розповсюджується на Україну. І, звичайно, це може призвести до великого конфлікту, до Третьої світової війни. І, звичайно, в цій ситуації найбільш ураженими в цій Третій світовій війні будуть країни, які не захищені чиїмись ядерними парашутками. Це теж треба чітко уявити. Вони можуть зникнути з обличчя нашої планети до того моменту, як буде визначено переможець у Третій світовій війні. Хоча я впевнений, що переможцем у Третій світовій війні буде цивілізований світ, і після Третьої світової війни буде сформовано нову Раду безпеки ООН за участю Сполучених Штатів, Великої Британії, Франції, Німеччини і Японії. Росії вже не буде в цій Раді безпеки ООН, вона буде демілітаризована, але швидше за все навіть не на політичній, а на звичайній карті світу не буде України, яка стане однією з територій, де буде застосована російська ядерна зброя. Це теж треба усвідомлювати. А, Віталію, як об'єктивно... Ларисо, що будуть шукати рішення, які з одного боку дозволять допомогти Україні перемогти Росію, а з іншого не зіштовхнути світ у прірву третьої ядерної війни, яка може бути згубною насамперед для тих держав, які не мають можливості захиститися від ядерного удару. Як об'єктивно оцінити вплив санкцій на Росію? Дуже багато експертів включаються і мають різні думки. Одні говорять, що санкції просто дійсно жахливо руйнують економіку, що безробіття, що люди, значить, черги в банкоматах, світові бренди, країни відвертаються від Росії. Інші кажуть, не все так просто, там на 10% економіка впаде, у зв'язку з війною в Україні економіка впаде більш ніж на 10%, тому нема чого радіти, не так ті санкції боляче відображаються на Росії. Як з холодною головою зрозуміти, що там дійсно відбувається, як ці санкції впливають на Росію? Можете пояснити? Можу пояснити. Російська держава знаходиться на шляху до своєї дефрагментації. І це з різними причинами пов'язано. По-перше, пов'язано з тим, що головна умова знаходження Володимира Путіна на посаді президента Російської Федерації є узбереження ним власності кланів, які привели його до влади в Росії. Він з цією задачею не впорався, і я абсолютно впевнений, що рано чи пізно, я не можу сказати коли, ці клани змушені будуть знайти гаранта своєї власності, який поверне їм ті позиції, які були втрачені внаслідок путінських авантюр. Це перший момент. Інший момент – зберегти соціальну стабільність Російської Федерації, враховуючи повноцінні наслідки всіх цих санкцій. Це не питання падіння економіки, це питання соціальної стабільності. Не вдасться. І це теж треба зрозуміти. Це питання місяців, можливо, більше. Але так чи інакше, прийде день, коли росіянам в буквальному сенсі слова не буде що заробляти і що їсти. Величезні кількості, мільйонам людей. Це теж може вплинути на стабільність режиму і на його здатність взагалі зберігти саму вертикаль управління в Російській Федерації. Може початися хаос, можуть початися гуманітарні катастрофи, все це може бути. Якщо швидше закінчиться війна України з Росією, Україна підпише з Росією якесь порозуміння, і західні санкції будуть послаблені, режим буде мати набагато більше шансів для того, щоб зберігти стабільність в державі і готуватися до нового нападу на Україну, який відбудеться вже протягом наступних 2-3 років, як мінімум, може навіть
навіть скорше. Тому з цієї точки зору, чим швидше закінчиться зараз війна України з Росією, тим швидше почнеться нова війна. Пане Віталію, як ви вважаєте, Лукашенко з нами воює? Це не має ніякого значення. Білоруська держава не має ніякого суверенітету. Лукашенко своїм знаходженням на посаді президента Білорусі зобов'язаний виключно Володимиру Путіну політичній, економічній підтримці Росії. В Росії, в Білорусі знаходяться російські війська, які в будь-який момент можуть змінити режим, якщо буде таке бажання. І те, що Лукашенко намагається зараз зберегти умовний нейтралітет, це говорить про те, що він єдине, що може довести Володимиру Путіну, що участь армії білоруської цій війні небагато що вирішує. Я не думаю, що Лукашенко це людина, яка після 2020 року взагалі здатна на ухвалення самостійних рішень в білоруській державі. Взагалі я вважаю, що такої держави зараз як суб'єкта міжнародного права не існує, а є об'єкт російських амбіцій. Посол Китаю заявив сьогодні, Китай ніколи не нападе на Україну. Дуже така дипломатична заява, можливо, безпосередньо Китай і не нападе на Україну. А чи допоможе Китай Росії воювати з Україною, як ви вважаєте? Відкрита допомога Китайської Народної Республіки Російській Федерації призведе до таких санкцій проти китайських компаній, які поставлять під сумнів виживання китайської економіки в тих масштабах, яке потрібно для збереження нинішньої влади в Пекіні. Так що відкритої допомоги Китайської Народної Республіки Російській Федерації не буде. Але все, що можна зробити для стабільності путінського режиму так, щоб не викликати гніву Заходу, Пекін зробить. Курт Волкер написав статтю і говорить, що найнебезпечніша фаза агресії Кремля може зараз наступити. Що може стримати в Путіна в даний момент? Як тільки успіхи України роблять режим Путіна непередбачуваним, і ми це бачимо по тих звірствах, які чиняться на території України. Що може зупинити Путіна в цій шаленій, нерозбірливій і нелюдській агресії? В ці дні. Я думаю, Путіна може зупинити тільки розуміння, що він не може встановити контроль над українською територією без значних людських і матеріальних втрат для Російської Федерації. І розуміння того, що для окупації України треба краще підготуватися. Я вже про це говорив. Тобто, за вашими оцінками, навіть якщо буде перемога в найближчі місяці або тижні, але не буде знищено режим Путіна, це все одно буде відкладена війна, Путін буде мобілізуватися і готуватися до чергового нападу. Так треба розуміти? Звичайно, ми можемо розраховувати на перемир'я, а не на мир. Мир наступить тільки, якщо ми станемо членами Північно-Атлантичного Союзу, і Путін буде впевнений, що в разі нападу на Україну він зіткнеться із колективним ударом відповіді країн-членів Північно-Атлантичного Союзу. Будь-які варіанти мають бути реалістично розцінені як пауза у наступній війні України з Росією. Які у нас шанси бути в Європейському Союзі і стати членом Північно-Атлантичного Альянсу в проміжку цієї паузи, якщо вона настане? Якщо б ви мене запитали це 3-4 тижні тому, я вам сказав, що до вступу до Європейського Союзу Україна не готова, буде найближче 20-25 років, а вступ до НАТО не є можливий, враховуючи те, що величезна частина країн-членів НАТО взагалі не хотіли бачити в НАТО країни з невирішеними територіальними проблемами. Але зараз світ настільки швидко змінюється, що я утримуюсь від будь-яких прогнозів. Все може відбутися так, як ми того не очікуємо. Дякую, спасибі. Віталій Портніков був на зв'язку з моєю студією, журналіст, публіцист, мислитель, який не боїться висловлювати свою думку, не боїться аналізувати насправді те, що відбувається в світі.